Останніми днями російські найманці на Сході дещо зменшили бойову активність. За минулу добу 19 разів відкривали вогонь по укріпленнях наших захисників. Вночі противник з гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї обстрілював Авдіївську промзону, шахту Бутівка, Майорське, Зайцеве. Втрат серед українських армійців немає. На Приморському напрямку ввечері противник відкривав вогонь з великокаліберних кулеметів по околицях Водяного та Широкіного. На Луганському напрямку великокаліберний кулемет і стрілецька зброя бойовиків працювали неподалік Станиці Луганської. Враховуючи пряму загрозу життю наших військових, сили АТО 4 рази відкривали вогонь у відповідь.